Кожний архітектурний об'єкт, створений відомим українським зодчим Олегом Сліпцовим, це втілена у реальність мелодія. Окремі фрагменти поєднані між собою по законам гармонії, яка народжується у серці автора. Олег Сліпцов з дитинства відчував любов до музики. Про це розповідає його мама Ірина Станіславівна. В нашій сім'ї музика завжди существує. І раніше, і зараз. Так що не удивительно, що син мой любить музику і пише пісні, і виступає з ними. Вперше, значить, коли він побачив Магомаєва, то він нам заявив, що він хоче петь і акомпанувати себе так, як це робила Магомаєва. Ну, звісно, син став вчитися. Учился в музыкальной студии. И результатом стало то, что он стал выступать на фестивалях. Я могу вам поделиться историей создания клипа известного «Мей Киев». Сын написал эту песню «Мей Киев», когда он готовился ехать в Лейпциг на фестиваль молодежи и студентов всего мира. И там он выступал с этой песней. Песня про Киев набула неабиякої популярности. У ней Олег Сліпцов схвильовано та натхненно освічувався в коханні місту, яке завжди зачаровувало його своєю красою. Архітектор не тільки постійно створює у столиці України дивовижні храми та будинки. Він відображує міські краєвиди у своїх гобеленах. Ці чудові живописні твори з тканини – ще один напрямок творчості талановитого митця. Вони є яскравим втіленням тих поетичних образів, з яких складається пісня Олега Сліпцова про Київ. Спокон віків понад Дніпром на кручах цих селились люди. На цій горі святий Андрій сказав, колись тут місто буде. Бо ця земля, свята земля, тут Божий дух, тут Божа милість. І над Дніпром біля печер крізь товщу літ мій Київ виріс. Я з юних літ в твоїй красі, в твоїх дивах, мій милий Київ. Я знаю всі твої мости, твої церкви, Дніпрові схили. Люблю тебе, Хрещатий Яр, старий Поділ, як на долоні. Я вже давно в полоні чар і теремків, і оболоні. Київ мій малюю я, Дніпро поділи гори. Київ мій малюю я, мене ти красив зірець, старовина, сучасні ритми. На все життя я твій співець, ти мій собор, моя молитва. Свою любов я тут зустрів, я щастя знав і прірву болю. Коли від сліз не мав я слів, ти рятував мене собою. Києв мій малюю я, Дніпро поділи гори. Києв мій малюю я у золоті собори. Києв мій малюю я, краса, куди не глянеш. Києв мій, любов моя.
кияни. Сьогодні Олег Слєпцов разом зі своїми однодумцями-музикантами створює нові музичні композиції, які звучать на іншому рівні, відображуючи пульс сьогодення. Зараз я здійснюю свою мрію. Я записую музикально-інструментальний свій проєкт. Вибрав зі своїх пісень цікаві мелодії, які мені подобаються. І зараз я їх в новому виді, в новому вигляді, в новому аранжуванні записую з чудовими музикантами. Для мене це поп-джаз, можливо, лаунж і, можливо, легкий джаз. Мені так здається, але я не фахівець цього. Я це роблю від серця, від душі, а що вийде, то вийде. Мені завжди було цікаво почути себе здалеку як композитора, тобто без слів, не як співака, там, авторського виконавця, а як композитора. Тобто, щоб лунала музика, я коли закінчив тільки Київський інженерно-будівельний інститут, то я разом зі своїми друзями в татовій машині, ми поїхали по республікам Радянського Союзу. І коли приїхали в Каунас, то зайшли в музей Черлюніса. І я побачив виставку його робіт, і звучала його музика. Під його творами були його вірші. Я думаю, я так хочу, я так можу. І пройшов час, майже все життя, творче життя, енергічне, енергійне життя. І я зараз втілюю цей проєкт. Нові музичні твори Олега Слєпцова – це мелодії без слів. Він вважає, що слухаючи його композиції, кожний здатен за допомогою уяви та фантазії викликати власні, неповторні асоціації. Таку ідею Олега Слєпцова підтримує відомий київський оранжувальник Сергій Налбат, його давній однодумець та друг. Звукорежисер Олександр Федоренко впевнений, що атмосфера, яка існує у студії під час роботи над композиціями, впливає на результат, а її створюють почуття, що складаються між учасниками процесу. З Олегом Семеновичем ми знайомі около 20 років. Працюємо дуже давно. Взагалі він унікальний чоловік, тобто і архітектор, і художник, и поэт, и музыкант. Очень интересные у него тексты, на которые он пишет музыку и записываем песни. Много с ним работали. А вот последний проект, он очень уникальный тем, что это инструментальный альбом, в котором приняли участие очень первоклассные музыканты. Интересная работа, от которой получаешь удовольствие. Потому что эта музыка, приятно на ее сводить, записывать. Я думаю, что это будет большой успех в этом альбоме. Талановитий скрипаль Іван Списаренко – незмінний учасник втілення у реальність всіх музичних творів Олега Слєпцова. Це вже новий крок, це не якась колишня радянська музика або щось таке, ви розумієте? Тут зараз вже життя міняється і воно вимагає якихось більш цікавих, більш нових підходів в музичному плані, і в аранжементі, і в стилі, і в піснях. Тому я вважаю, що це крок вперед в плані музики. Діана Томенко, що приєдналася до дружнього колективу під керівництвом Олега Слєпцова не так давно, стала его чудовою прекрасою. Я очень рада, что мне посчастливилось работать с Олегом Слепцовым. Он очень талантливый творческий человек, разносторонняя личность. Его музыка очень замечательная музыка, прекрасная. Она, это вот песни в стиле джаз-лаунж-боссанова.
Вот, музыка для релакса, которая приносит позитив, музыка вдохновляет его. Вот, мне очень было легко работать. Коллектив замечательный. Каждый из музыкантов принес свою энергетику в эту песню. Я постаралась со своей стороны, как вокалистка, постаралась тоже внести часть своей души. Вот. Поэтому очень мне понравилось работать, очень легко было, очень было позитивно, приятно. Вот. И я думаю, что музыка Олега понравится многим людям. Музика, яка здатна відтворювати глибинні, внутрішні почуття людини, є одним з найбільш витончених та дивовижних жанрів мистецтва. Особистість, нагороджена музичним даром, служить Всевишньому, передаючи на землю небесні мелодії, втіхи та натхнення. Спостерігати за процесом народження таких мелодій – справжня насолода. Так вважають і мама Олега Слєпцова, і його донька Ксенія. Він же та всі друзі-музиканти, що працюють над створенням нових композицій, раді вітати у студії гостей, що люблять та цінують їхню творчість.